Враження, сьогодні депутати проголосують якісь рішення, чи можуть бути якісь застереження? Я не знаю. Ну, ви бачите, готові до голосування, а картка вже зареєстрована. Тому що це принципове питання. Так, а чого так довго збиралося все це? Це позиція Олійника була, депутатів, чи просто... Ну, я відверто хочу сказати, це робота, я думаю, результат роботи всього депутатського корпусу. Ну, дехто, я думаю, боявся робити цю сесію. Казали, що якщо Вінниччина таке проголосує, може впасти невмилість. Різні були версії. Чи це немає підстав для цього? Я не володію цими слухами. Я тут знаходжусь і буду голосувати. Наскільки я розумію, що там буде декілька проєктів рішення. Ну, ви б які підтримали? Ну, я поки бачу. Я знаю, що вчора було засідання комісії з цього приводу. Я думаю, що я підтримую рішення комісії. Там, де були представники різних фракцій. Як вам сьогодні працюється от там не в президії, а тут депутатом серед всіх? Нормально. Нормально? Ви вже клін дозвались? Ну, якщо відверто хочу сказати, то ну, ще ці зашпори виходять. Ну, все буде нормально. Ну, посмішка на обличчі є. Це вже добре. Гарної роботи вам. Дякую.